на 777. Пригоди всім. 656-й день протистояння українські збройні сили протистоять російській агресії. Це марафон 24-го каналу, і мене звати Альбіна Підгірняк. Найголовніші теми обговорюємо цієї інформаційної години, і далі поговоримо про таке. Зокрема, про ситуацію на фронті та чи дійсно українці мають значні просування на лівобережжі Херсонщини. Уряд Матеуша Моравецького відправили у відставку. Чому прем'єру оголосили вотом недовіри? Та про чергові російські злочини окупанта засудили ще одного військовослужбовця. Про все це поговоритимемо вже зовсім скоро з нашими експертами найближчої інформаційної години. Ну, а просто зараз є інформація про те, що на лівобережжі Херсонщини українські війська зберігають свої позиції. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. І там зазначили, що українські сили оборони, вони мають повний контроль над островом Великий Потьомкінський. Цей острів знаходиться на південний захід від Херсона. І от повідомлення підтвердили і в Генштабі. Там зазначили, що українці зберігають свою присутність на східному березі Дніпра. Ще додали, що наші оборони завдають нищівних ударів по позиціях російських військ на півдні. Нещодавно росіяни заявили про те, що їхні війська нібито продвинулись на цьому напрямку. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, ця інформація вона не відповідає дійсності. Острів Потьомкінський, про який нині точиться так багато дискусій, він є одним із найбільших островів Дніпра. Зокрема, розташований в дельті річки і ділить її навпіл. Названий на честь фаворита Катерини II, і от росіяни, коли тікали із Херсонщини в листопаді 22-го року, вони тоді і забрали рештки цього самого Потьомкіна. Для оборонців, які нині перебувають на острові, головне завдання – це відтіснити ворога з допомогою артилерії. Бо ж за 5 кілометрів на північ від острова вже розташоване місто Херсон, і з іншого боку за 2 кілометри містечко Гола Пристань, яке нині знаходиться в окупації. Тож про успіхи наших оборонців і не тільки, про все це поговоримо із Сергієм Грабським, військовим експертом. Пане Сергію, слава Україні! Добрий вечір, студія Героям Слава. Розкажіть, будь ласка, ось є інформація про те, що росіяни, вони контратакували українців в районі Кринок, зокрема. Проте ця контратака, вона була відбита. Чи можемо ми говорити, що там вже найближчим часом росіянам знадобиться якесь поповнення резервів, зокрема, вони будуть перекидати там людські ресурси, технічні, на саме от південь України? Ну, знаєте, навряд чи про це можна говорити ствердно. Чому? Тому що росіяни і так проти нашого тактичного десанту виставили сили абсолютно неспівмірні. І, чесно кажучи, випадок цього десанту, тобто ця операція, вона війде в підручники з військового оперативного мистецтва. Тому що ми діємо там окремими підрозділами, проти нас фактично той самий генерал Теплинський, який, не слід забувати, є головнокомандуючий повітряно-десантних військ, зосередив цю дивізію. І тут вже можна казати, що наші дії на лівому березі Дніпра, я це дуже остерігаюся називати плацдармом, це створення такої широкої полоси сірої зони, з якої ми погрожуємо противнику і наносимо нищівні удари. Вони і так виконали задачу, адже вони відтягнули значні контингенти російських військ від інших напрямків. А чи можна сподіватися на щось більше? Ну, навряд чи можна, тому що противник зосередив достатньо серйозні ресурси, а нам перекинути наші підрозділи значно складніше. Тому ми говоримо про виконання таких відволікаючих дій, і ця задача виконується нами блискуче, ми наносимо удари, противник так само намагається відтіснити нас на правий берег Дніпра, але не слід забувати, правий берег Дніпра, він вищий, тому ефективність використання артилерії та інших вогневих засобів враження в нас так само значно вища, що дозволяє нам і прикривати свої підрозділи, які, давайте будемо відверті, знаходяться у дуже складній ситуації, тому що вони стримують сильно переважаючі контингенти ворожих військ, і наносити удари тим підрозділам ворожих військ, використовуючи позиції на правому березі Дніпра. Тобто така ситуація зараз склалася, і тому говорити про те, що противник ще буде пробувати щось перекидати туди, ну, було б занадто оптимістично. Я скажу так, що ми і так вже виконали цю задачу, і бойові дії йдуть по нашому сценарію.
Скажіть, будь ласка, чому тоді настільки активно обстрілюється Херсон? І попри те, що українські військові, вони зайняли відповідно лівобережжя Херсонщини, чому і досі Херсон настільки активно обстрілюється, там є жертви, і майже щодня ми чуємо, що обстріли безпілотника залітають. Як цьому можна протидіяти? Ну, треба розуміти, що це є нормальна логіка бойових дій. Тому що Херсон в даному випадку розглядається противником як база логістичного забезпечення підрозділів Сил оборони України, які діють на лівому березі Дніпра. І саме тому противник наносить удари і по Херсону, він наносить удари по Береславському району. І його ударні засоби дотягуються аж до Нікополя Дніпропетровської області. І в цьому нічого дивного немає, згадуючи ще одну задачу, яку постійно виконують російські окупанти, про яку вони дбають, якщо можна так сказати, це терор серед місцевого мирного населення. Тобто показати, що Росія, вона безжальна до своїх ворогів, і вони не рахуються з тим, хто стоїть перед ними, військовослужбовець чи цивільна людина, вони будуть знищувати всіх. Це історична, скажімо так, парадигма Росії, вона ніколи не мінялася, ну, щонайменше протягом останніх 500 або навіть 600 років. Тому говорити про те, що противник буде продовжувати наносити удари, ми можемо, і безумовно це можливо. І відбити ці удари можна, знаєте, не воюючи з наслідками, а воюючи з причинами. Тобто посиленням розвідки щодо виявлення районів пусків ударних засобів, посилення протиповітряної оборони щодо питання знищення повітряних цілей, які наносять удари керованими авіабомбами. Та відтіснення противника на лівому березі Дніпра для того, щоб створити зону, яка унеможливлює використання великої кількості або великого спектру засобів артилерійського ураження. Якщо говорити про, ви просто сказали, що для росіян немає там значення, мирні це чи військові, вони гатять по всіх і просто вчиняють весь час ці воєнні злочини. А якщо говорити про балістику, якою Росія сьогодні вдарила по Києву, чи можемо ми стверджувати, що ці 8 балістичних ракет, всі з яких були збиті, що це, власне, такий доказ того, що Київ нині є під куполом, і ми є захищеними, і навряд чи росіяни найближчим часом там будуть пробувати якимось чином зачепити столицю? А ви знаєте, я скажу так, що ми можемо говорити про те, що Київ є захищеним, але давайте не забувати одну дуже важливу річ. Жодна система протиповітряної оборони, якою досконалою вона не була, не може гарантувати 100% збиття всіх повітряних цілей. Крім того, треба розуміти, що така атака була здійснена вперше, і противник, окрім, скажімо, бойових завдань, має ще навчальні завдання, або, якщо хочете, вибачте, за ці розвідувальні задачі або тестові задачі для того, щоб з'ясувати, як на яких напрямках, в яких ешелонах прольоту їх ракети були знищені, як можна застосувати їх з більшою якістю, можливо, необхідно більшу кількість цих ракет і так далі, тому подібне. Тому говорити, що Київ як столиця знаходиться під надійним куполом, було б дуже необачно. Тому що, повторюся ще раз, не існує в світі жодної системи протиповітряної оборони, яка може відбити гарантовано 100% повітряних цілей. Це по-перше. По-друге, противник може масово використовувати ці удари для того, щоб знесилити нашу систему протиповітряної оборони, не допустивши нарощування сил та засобів. І сподіваючись, що з часом в нас просто закінчаться боєприпаси, і ми змушені будемо пропускати ракети в більшій кількості. Тому війна продовжується, війна інтелекту, вона є присутня з обох боків, і треба не розслаблятися, а навпаки посилювати нашу протиповітряну оборону, посилювати розвідку для того, щоб виявити і знищити засоби ураження ще на підльоті або на пускових площадках. Як ви оцінюєте російські резерви? От наскільки Росія може цієї зими ввести Україну в блекаут, скажімо, такий, як це було минулого року? Ви знаєте, вона може ввести в блекаут, і ось чому. Тому що тут навіть не те, що я хочу або не хочу.
настрашити людей, є елементарна математика. Якщо ми з вами візьмемо стан електромережі України на 1 листопада минулого року як 100% і було знищено за заявами наших очільників 50%, а відновлення 20%, то відповідно ми маємо стан енергомережі України десь на 70% від того, що ми мали минулого року. Ба більше, ви можете підняти стрічку новин сьогодні і побачити інформацію щодо того, що ми вже маємо певні недостатні потужності забезпечення електроенергією, тому наші сусідні країни нам допомагають для того, щоб збалансувати цю систему. Так, можна сказати, що противник порівняно з минулим роком не накопичив такої кількості, саме такої кількості та якості ракет, які він мав восени минулого року. Але це не означає, що він не може наносити удари. І саме тому я б сказав так, що ця от атака на Київ – це такий тестовий варіант, і ми маємо бути готові до того, що у разі настання серйозних холодів противник може намагатися наносити удари більш інтенсивно по різним напрямкам. А не слід забувати, що середня ефективність систем протиповітряної оборони в Україні складає приблизно 67%. Тобто, грубо кажучи, з десятка ракет, які полетів, як мінімум 3-4 ракети не будуть збиті. Якщо ми говоримо про загальну кількість до 1000 ракет, то це виходить, що на Україну до 300 ракет може попасти. Якщо говорити про зараз не найбільший мінус, який був вже, наприклад, цього року і там цього грудня навіть. Цієї ночі був просто звичайний, якби там, здається, нульова чи там мінус, якийсь невеликий мінус по погоді. Чому росіяни саме цієї ночі вирішили почати свої масовані обстріли? Чи підв'язано це до якоїсь дати чи до якоїсь події? І якщо це початок масованих обстрілів, то на що нам далі варто очікувати? Чи дійсно вони будуть якось прив'язані до погоди ці обстріли? Чи, можливо, там на свята будуть обстрілювати? Чи, можливо, конкретно гатитимуть по якихось об'єктах? Ви знаєте, дуже важко сказати, чому приймалося рішення наносити удар саме цієї ночі, саме по Києву. Хоча можна припустити, що таким чином противник намагався відтестувати або перевірити рівень готовності наших систем протиповітряної оборони. І я вже казав, що масові використання дронів, вони мають на меті максимально знесилити наші системи протиповітряного захисту. Задля того, щоб наносити удари такими ракетами, як наносилися сьогодні, там за різними даними є С-400, є балістичні ракети, задля того, щоб відтестувати, наскільки вже є знесиленою система протиповітряної оборони. Тому противник, можливо, зробить певну паузу, можливо, ми будемо переживати з вами ще кілька хвиль ударних дронів, які будуть летіти по території України. А потім противник намагатиметься ще раз досягти такого ж результату або з кращими наслідками. Тобто ми говоримо про те, що фактично масовані обстріли України вже йдуть. Тому що, знаєте, те, що не прилітає по Києву або умовному Тернополю, Львову чи Івано-Франківську, не означає, що щоденні обстріли не є реальністю, буденною реальністю таких міст, як Харків, такі міст, як Херсон, як Миколаїв тощо. Тому фактично вже йде ця боротьба, і противник намагається зробити все можливе для того, щоб енергосистема України поступово, знаєте, шар за шаром вона деградувала. Тому ми стикаємося з системою з комплексними заходами противника, який спрямований саме на це. Тобто не слід чекати, що коли щось почнеться, воно вже йде. Давайте повернемося до ситуації на фронті, от біля Роботиного. Ніби як росіяни там мали певне незначне просування, проте наші оборонці, вони відбивають оці потроху зайняті росіянами позиції. От якої стратегії варто притримуватися українським захисникам, аби трішки розширити оцей плацдарм біля Роботиного? Ви знаєте, стратегія у нас з вами одна. І це було вже оголошено, ця стратегія – це стратегія оборони. Тобто нам не йдеться про розширення плацдарму, а йдеться про утримання тих позицій, які ми на сьогоднішній день можемо утримати, або створити передумови, тактичні передумови задля того, щоб ми могли більш ефективно використовувати позиції, на яких ми знаходимося зараз, для подальших активних дій.
На сьогоднішній день, давайте будемо відверті, українські сили оборони не мають такого потенціалу, щоб здійснювати якісь активні і широкомасштабні наступальні акції, власне, як і російська армія. Таким чином ми говоримо про таке певне плато сил та засобів, на якому жодної сторін протистояння не можуть переломити або переважити ваги перемоги на свій бік. Тому ми будемо спостерігати таку, вибачте, штовханину, коли невеличкими підрозділами і ми, і росіяни, будуть намагатися покращити своє тактичне становище. Для нас критично важливо утримати так званий роботинський плацдарм задля того, щоб у майбутньому здійснювати наступальні дії в подальшому на Токмак, Верхній Токмак, тому що це стратегічна задача. Це задача перерізання головної залізничної магістралі, яка поєднує тимчасово окупований Крим з російською територією. Саме тому нам конче необхідно утримати позиції противнику, відповідно, відтіснити нас з цих позицій. Тому найближчі тижні, місяці, можливо, хоча тут можна зробити поправку на знесилення сторін, ми будемо спостерігати такі, знаєте, конфлікти низької інтенсивності, ну, все відносно з потужними обстрілами, з задіянням саме піхотних мас, з меншою кількістю озброєння бойової техніки, яке буде застосовуватися на полі бою обома сторонами. Ви заговорили про озброєння, і от зараз є інформація про те, що українцям надзвичайно необхідні снаряди. От яка є нині альтернатива тому мільйону снарядів, які Європа нам обіцяла поставити, але не встигли, тому що потужності виробництва не дозволяють? Як нашим оборонцям от добрати ось цю нестачу? Ну, ви знаєте, не Європою єдиною, як то кажуть, живе снарядний ринок. Я думаю, що нам більш активно треба відшуковувати можливості постачання боєприпасів з інших країн світу. З Південної Америки, де знаходився наш президент, і який ми провів ряд важливих зустрічей. У нас є, як то кажуть, не оране поле в Африці, де ми так само можемо знайти підтримку і до забезпечення боєприпасами. Причому йдеться не тільки про радянські зразки, йдеться і про західні зразки, які є на озброєнні африканських країн. А так само слід розуміти, і, до речі, статистика говорить про те, що останнім часом саме і інтенсивність і ефективність використання FPV-дронів зростає до такого рівня, що можна говорити про втрату панівного пріоритету артилерії на полі бою. Тобто та кількість і якість дронів, яка зараз застосовується, вона дозволяє нам виконувати певні задачі і виконувати їх досить ефективно. Попри те, ми розуміємо, що артилерія все одно на досить протяжний період часу залишиться основним видом вогневого ураження противника. Ну і якщо запобігти, перші кроки вже зроблені, тобто розвиток авіаційної складової наших сил оборони, що критично необхідно в цій війні. Ви маєте на увазі той розвиток, який ми чекаємо на початку весни, коли нам поставлять F-16? Якщо я кажу про авіацію, то йдеться не тільки про F-16, тому що це один з елементів. Нам потрібний дуже широкий спектр авіації, нам потрібні бомбардувальники, нам потрібні штурмовики. Я б волів бачити десятки бородавочників на фронтах України. Нам конче потрібні гелікоптери для того, щоб супроводжувати наші механізовані та танкові колони. Тому не F-16-ми тільки живе українська армія, і ми маємо надію на те, що невдовзі ми будемо мати дуже широкий спектр авіаційного озброєння. Але для цього потрібно просто колосальна затрата ресурсів, для цього потрібна купа часу. І саме тому ми говоримо про те, що 24-й рік він стає таким роком стратегічної оборони. Тобто під прикриттям наших сил оборони ми будемо готуватися до нових операцій по звільненню наших територій. Ви заговорили про FPV-дрони, і в Росії ми вже знаємо, що там досить добре налагоджене виробництво цих дронів. Як Україна, чим Україна може протидіяти в цьому плані, чи наскільки у нас забезпечені наші оборонці оцією технікою? Ну, ви знаєте, я не можу точно сказати, який рівень забезпечення наших оборонців цією технікою, тому що справа, ну, дуже чутлива, і самі розумієте, це вже буде інформація конфіденційна. Щодо того, що нам робити, ну, перш за все, треба усвідомлювати, що Росія має, відверто кажучи, має більший потенціал
економічний, аніж Україна. І тому ми маємо діяти не по наслідках, тобто не ганятися за кожним окремим дроном, а перш за все перерізати комунікації, які забезпечують поставки з Китаю або інших країн запчастин та комплектуючих до тих дронів, з'ясовувати, де знаходяться місця по виробництву цих дронів, наносити по ним удари, проводити активну розвідку і знищувати ті дрони з місців, з яких вони запускаються. Ну і безумовно, критично важливим для нас є питання радіоелектронної боротьби, але треба розуміти, що це може бути здійснено виключно на державному рівні, тобто усвідомлення необхідності прикрити все поле бою має бути пріоритетним. От такі основні напрямки боротьби з FPV-дронами, але треба розуміти, що динаміка розвитку військової думки зараз настільки швидка, що хто знає, поки ми розчухаємося, що робити з FPV-дронами, вони вже відійдуть у таку легендарну історію, так як це сталося з Байрактарами. Угу. Давайте трішки поговоримо про наративи, які зараз лунають в Європі. От, зокрема, в НАТО повідомили про те, що Альянс, він не чекатиме, поки Росія відновить свою армію. Про що можуть свідчити такі меседжі від Альянсу? Це мова про якусь там додаткову допомогу, чи, можливо, це якась загроза від НАТО в бік Росії? Про що говорить Столтенберг? Ну, власне, Столтенберг ще раз підкреслив важливість оборони та забезпечення недоторканності східних кордонів НАТО. І, до речі, перші практичні кроки були зроблені ще під час Вільнюсського саміту, коли на східних кордонах НАТО було прийнято рішення розвернути 300-тисячне угрупування сил та засобів. Всі прекрасно розуміють, що якщо дати Росії якийсь перепочинок, то вона безумовно спробує здобути якусь яскраву перемогу на інших напрямках, розуміючи, що Україна для неї залишається надзвичайно міцним горішком. І тут питання напрошується абсолютно логічне, і питання полягає в тому, які, власне, країни можуть стати наступною жертвою. Відповідь так само очевидна. Це країни Балтії, це Сувальський коридор, як частина цього задуму. Про що росіяни говорять? Ну, треба, і неодноразово, треба розуміти, що те, про що росіяни говорять, скоріш за все, і є частиною їх військових планів. І давайте будемо відверті. Коли противник напав на Україну, то його тут зустріла армія, загартована в боях, а і відстані. Відстані так само грають дуже важливий час, адже ми маємо певні аксіоми оперативного мистецтва, які кажуть, що в умовах хаотичного спротиву противнику броньовані та механізовані колони просуваються все з середньою швидкістю 25-30 км на добу. Беремо, приймаємо цю швидкість і побачимо, як швидко у разі нанесення таранних ударів російська техніка може вийти на берег Балтійського моря. І саме тому НАТО цілком усвідомлює, що Росію не можна переконувати демонстрацією сили тільки там, розказуючи якісь казочки, що ось, якщо щось буде, ми переможемо вас. Тут питання полягає в часі. І знов-таки Вільнюсський саміт прийняв досить чітке рішення, коли, в якій якості, в якій кількості, від яких країн будуть розгортатися відповідні контингенти сил та засобів. Тому що НАТО не може допустити окупацію, ну, зокрема, країн Балтії, тому що ми, маючи на пам'яті картинки з Гостомеля, Бучі, Ірпіня, можемо собі уявити, що буде з місцевим населенням цих країн, якщо російські війська вторгнення пройдуть аж до берега Балтійського моря. От мова про те, що російські війська, російська армія взагалі і російський потенціал може швидко відновитися. Зокрема, в Польщі говорили про те, що 3 роки достатньо буде російській армії для того, аби відновитися після української війни і піти на країни НАТО. От це мова про те, що санкції не працюють, чи про те, що Росія має стабільну економіку і досить швидко відновлює своє військове виробництво. Про що йдеться? Ну, знаєте, сказати, що санкції не працюють, і ми з вами про це вже говорили. Тобто, якщо минулого року проти України було запущено 1100 ракет, і 750 з них було збито, то на сьогоднішній день, за заявами наших розвідників, ми маємо кількість ракет менше 1000. І це наочний приклад того, як працюють санкції. Друге, що стосується санкцій, треба розуміти, що Росія досягла фактично стелі свого військового виробництва, зумівши наростити по основних видах озброєння всього на 25%.
Тобто, якщо до війни, до повномасштабного вторгнення Росія випускала 60 танків, то зараз вона випускає 80, і це, власне, є межа їх можливостей, тому що ті танки, які виробляються, вони так само є наукоємні. Йдеться про ту кількість західних елементів, які необхідно поставити на той танк, щоб він став дійсно сучасною бойовою машиною. Але говорити про те, що Росія нічого не може, так само неможливо і злочинно, тому що росіяни, вони мають колосальні ресурси, накопичені ще за радянських часів. Так, значний відсоток цієї техніки, ну, навряд чи зможе бути використаний на полі бою, але внаслідок так званого канібальського ремонту вони можуть там з 5 гармат зліпити одну або з 5 танків зліпити один танк. Тому Росію недооцінювати неможливо. Плюс, давайте не забувати, вони перебувають в такому собі певному стані ейфорії, тому що якщо подивитися на економічні показники, то дійсно зростає заробітна плата 15%, нарощується виробництво, нарощується надходження податків в бюджет і так далі, і тому подібне. Тобто економічні показники, за які з вами можуть поспілкуватися економісти, я, на жаль, не фахівець в цій справі. Але треба, очевидно, розуміти, що Росія, і про це я так само сказав, вона має таку певну стелю своїх можливостей, це по-перше. По-друге, вона не може створити щось сучасного в масовому вигляді. Навіть ті ж самі дрони вона просто банально закуповує в Китаї, просто проводить збір, остаточну збірку цих дронів на місцях, там, можливо, удосконалюючи програмне забезпечення. Тобто Росія не може створити якогось якісно нового озброєння, що може переламати хід війни. Ну і наостанок можна сказати, що Росія продовжує традиційно використовувати свою живу силу, і вона буде певний час її використовувати, але вже на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, за якою російська жива сила, вона є в значній мірі невисокої якості, але вони давлять кількістю, як ми це бачимо в районі Авдіївки, Бахмута або Мар'їнки і Катеринок. Тому недооцінювати противника жодним чином неможливо. Він діє в своїй звичній манері, і нам необхідно зосереджуватися на пошуку тих слабких місць, удари по яких завдадуть серйозної шкоди аж до розвалу фронту Російської Федерації. Ви заговорили про Мар'їнку і Куп'янський напрямок. От розкажіть, будь ласка, про ситуацію, зокрема, біля Авдіївки, де зараз найгарячіше, які там ідуть нині бої, чи дійсно росіяни наступають в районі промзони, в районі Степового, і Путін от сказав, що потрібно взяти Авдіївку і Куп'янськ до Нового року, наскільки це реально? Ну, ви знаєте, якщо говорити про реальність цих задач, то, в принципі, можна сказати, що противник, який абсолютно не рахується з втратами, може просто закидати поле бою трупами своїх солдатів, якщо у нього вистачить сил, по тих трупах вони можуть зайти і в Авдіївку, і в Куп'янськ. Саме тому, усвідомлюючи всю відповідальність того, що відбувається, ми ведемо роботу, і, в принципі, Авдіївка вже стала легендою оперативного мистецтва, тому що наші досить обмежені підрозділи протистоять в 4, а то і в 5, а можливо і в 6 разів більшому противнику. І досить успішно ведуть оборонні бойові дії, давайте скажемо так, вже понад 2 місяці, перебуваючи в абсолютно складних та скрутних умовах бойової обстановки в зоні, коли в ситуації, коли противник намагається звузити коридор. Вже на сьогоднішній день є певні складнощі в постачанні. Ну і плюс ми, як армія, яка тверезо мислить, розуміємо, що заганяти в Авдіївку велику кількість військ неможливо, і саме це, підкреслюю, саме це є ще одною ознакою тої високої оперативної майстерності, які зараз показують наші військовики на полі бою, протистоячи агресору, який в рази перевищує їх за кількістю та за якістю озброєння. І саме тому противник зараз увічай намагається просунутися або з півночі, або з півдня, атакувати промку, вийти зі сторони Степового і так далі, і тому подібне. Бої продовжуються, як довго вони будуть тривати, сказати важко. Що стосується Куп'янська, то знов-таки ми маємо ситуацію, коли напруження бойових дій наростає буквально щодня, тому що і ми, і противник без обмеження зосереджуємо там відповідні сили та засоби для того, щоб ми зі свого боку не допустили прориву на Куп'янську.
тому що у разі втрати Куп'янська і блокування північного коридору, угрупування і забезпечення військ, які діють на лівому березі ріки Оскол, значно ускладнить нашу ситуацію. Тому Куп'янськ для нас є критично важливим, власне, як і Авдіївка. І саме тому там точаться такі відчайдушні бої, а противник, маючи досить невелику невелике плече підвозу, може направляти туди війська в достатній кількості. Йому навіть не потрібно проводити мобілізацію. Вибачте, дурнів, які готові померти або зіграти в гусарську рулетку, на цих фронтах ще вистачає. Ми з вами заговорили про те, що з боку Росії є загрози для країн НАТО, але от, знову ж таки, у Столтенберга сказали, що НАТО має розширитися, зокрема, на схід Європи. І зазначили, що Україна стане країною НАТО одразу після членства в ЄС. Про які терміни тут може йти мова? Знаєте, дуже важко сказати. Дуже важко сказати, це радше для до політологів, тому що треба розуміти, що існують різні підходи в сприйняття України. До речі, от для нас цей тиждень буде визначальним, тому що на цьому тижні Європейський Союз буде приймати рішення щодо подальшого перебігу переговорів України щодо вступу її в Європейський Союз. Що стосується НАТО, то тут ситуація виглядає ще більш складно, тому що за своїми показниками сили оборони України, вони в принципі відповідають більшій частині стандартів НАТО, але вступ в НАТО може бути здійснений державою, в якій є відповідні маркери, які відповідають за стандарти демократичного суспільства. Це маркери політичні, економічні та маркери судової системи. Тому, як ви бачите, військова складова тут, я маю на увазі НАТО, складає десь приблизно 25%, тому говорити про якісь конкретні терміни, зважаючи на ті 25%, воно було б неправильно. А от те, що Грузія може бути теж членом НАТО, чи означає це, що, зрештою, Чорне море невдовзі може опинитися у складі Альянсу і, відповідно, під захистом? Ну, відносно того, що невдовзі, ми з вами вже проговорили, і є певні складнощі щодо того, що там робить Грузія, і коли вона приєднається, скажімо так, на території Грузії є так само невирішені територіальні питання і є присутність окупаційних військ, плюс грузинська політична система, економічна система, вона викликає дуже багато питань, особливо щодо взаємодії діючої грузинської влади з окупантами. Тому сказати, що невдовзі Чорне море стане внутрішнім морем НАТО, ну, було дуже-дуже і дуже оптимістично. Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що НАТО і так, в принципі, панує у Чорному морі. Достатньо згадати, що тільки турецький Чорноморський флот, він більше по кількісних, та й, скоріш за все, і по якісних показниках всіх флотів, всіх чорноморських країн разом взятих. Тобто, вже на сьогоднішньому боці турецький Чорноморський флот, що контролює рух через Босфор, який кількісно-якісно переважає всі флоти і являється частиною натівського флоту, вже забезпечує те, що можна забезпечує підтвердження того вислову, за яким ми говоримо, що Чорне море вже є по факту внутрішнім морем НАТО. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю докладну аналітику. Сергій Грабський, військовий експерт, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про ситуацію на фронті, про зовнішньополітичну ситуацію, як вона впливає відповідно на україно-російську війну, зокрема на Росію. І от пан Сергій сказав, що, звичайно, є певні загрози з боку Росії і не тільки в повідношенні до України, але й до країн НАТО. Ну і, звичайно, що НАТО в цьому плані тримає руку на пульсі, тому що країни НАТО зараз дуже активно заявляють про те, що з боку Росії може бути загроза, може бути вже в найближчі 3-5 років, і тут, власне, мають бути посилені всі оборонні заходи, чим зараз НАТО і займається. Україна може бути в складі НАТО, дійсно, може бути після вступу в ЄС. Вступ в ЄС зараз у нас, я нагадаю, мають розпочатися зовсім скоро перемовини щодо вступу. Ну, от експерти говорять, що 10 років плюс-мінус нам потрібно для того, аби дійсно стати членом ЄС. Можливо, це станеться швидше, ніхто не знає, але
Ну, такі терміни, якщо говорити про те, що після вступу до ЄС Україна може говорити про членство в НАТО, то це, звичайно, досить така далека перспектива. Хоча, можливо, хід цієї війни, він може все змінити, і членство в НАТО у нас буде зовсім і зовсім скоро. Ми про це все обов'язково побачимо. Тут, знаєте, прогнози – це така невдячна справа. Ну, а що із закордонних новин наших партнерів, вірніше, зокрема, от ми дуже довго чекали зміну польського уряду, тому що сподівалися, що коли прийде новий уряд в Польщу і прийде новий прем'єр, зміниться ситуація і на кордоні, на україно-польському кордоні, де стоять тисячі вантажівок. Ну, і от це сталося нарешті. Польський Сейм оголосив вотум недовіри уряду Матеуша Моровецького. Посадовців відправили у відставку. Таке рішення вже назвали кінцем восьмирічного правління націоналістів у партії «Право і справедливість». Деякі експерти переконані, що саме правління Матеуша Моровецького воно призвело до такого собі відкату демократії у Польщі. Очікується, що новим прем'єр-міністром стане колишній прем'єр Польщі та екс-президент Євроради Дональд Туск. І що хорошого, це те, що Туск він вже заявив, він буде покращувати польсько-українські відносини, зокрема, розв'яже проблему, яка нині утворилася на кордоні з Польщею. Я нагадаю, що там польські перевізники заблокували український вантажний транспорт. Ну і от Дональд Туск пообіцяв, що обов'язково ця ситуація буде на порядку денному однією з перших, яку будуть розв'язувати. А про Матеуша Моровецького говорять, що всі 8 років правління були відзначені певними такими суперечками з Європейським Союзом. Зокрема, баталії точилися навколо судової системи, і це призвело до замороження мільярдів євро допомоги ЄС для Польщі. Оскільки на останніх виборах партія Моровецького, вона вкотре перемогла, тож президент Польщі Анджей Дуда, він надав право саме Моровецькому сформувати уряд. Проте не вдалося, бо ж більшості політику не вистачило, і всі інші політичні сили, які є в Сеймі, вони відмовилися співпрацювати саме з урядом Моровецького. Ну, і тим часом Швеція, вона оголосила для України пакет допомоги. Його вже назвали зимовий, і він передбачає надання Україні коштів на суму в 1,4 мільярда крон. Це приблизно дорівнює 133 мільйонам доларів. Про це на спільній прес-конференції повідомили прем'єр-міністр Швеції та міністр зовнішньої політики, торгівлі, перепрошую. Визначили, що це такий комплексний пакет допомоги, його ресурси спрямують передусім на підтримку енергозабезпечення та опалення, а ще на продовольство, житло та в сферу охорони здоров'я. Загалом планується 900 мільйонів крон, їх мають віддати саме цю суму до цільового фонду підтримки відновлення, відбудови та реформування України Світового банку. Тож, такі, знаєте, приємні новини від наших країн-партнерів, і, зокрема, є хороші новини із Франції, тому що президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон, вони зустрілися в Аргентині, і там обговорили новий пакет військової допомоги, який вже зовсім незабаром може надати Франція Україні. Також, звичайно, що Володимир Зеленський поговорив із Макроном про розвиток подій на фронті і подякував за ту допомогу, яку Франція вже надала нашій країні. І, звичайно, що має бути в цьому пакеті, також президенти чітко сформулювали, тому що пріоритетні потреби нашої держави, вони мають бути доступні нашим країнам-партнерам, аби ті розуміли і знали, що нам необхідно на зараз і який оборонний пакет формувати. Тож, за словами Зеленського, те, що нам надасть Франція, воно значно посилить вогневу міць України. Ну і тим часом окупанти, вони зазнають значних втрат на різних напрямках. Зараз про це дуже багато говорять, зокрема на Авдіївському напрямку. Ми вже говорили про це з експертами. От в Інституті вивчення війни говорять про те, що із 17 жовтня до 17 листопада, зокрема на лівобережжі, наші військові ліквідували 1200 росіян і 300-ми зробили більше 200. Аналогічні втрати ворог має і на Запорізькому напрямку, бо ж наші оборонці ведуть там активні контрнаступальні дії. При цьому щомісяця Росія мобілізує від 20 до 40 тисяч військових. І лише в листопаді Росія втратила
11 тисяч окупантів. Це цифри з Куп'янського, Лиманського та Бахмутського напрямків. А оскільки на Авдіївці ведуться ще більш жорсткіші бої, кількість ліквідованих росіян там досить складно порахувати. Проте можна згадати, здогадатися, що втрати там ще більш значні, бо ж там дійсно справжнісінький ад, і ми бачимо ці кадри, де люди просто... люди, окупанти, вони там лежать в цих канавах, на дорогах, в полях, і їх ніхто не забирає, і це просто таке вже, знаєте, добриво для українських земель. На цьому я завершую, проте повернуся вже зовсім скоро, о 20:20 побачимося, а марафон 24-го каналу триває, ви залишайтеся.